Високопоставленого посадовця з Чернігівщини правоохоронці затримали з пачкою грошей в автомобілі. Ця резонансна подія, що торік сколихнула регіон, сьогодні перейшла в судову площину. Заступника обласного управління юстиції та керівника виконавчої служби Сергія П'ятницю звинувачують у вимаганні коштів від своїх підлеглих. До громадянки звернувся її безпосередній керівник, заступник начальника Головного територіального управління юстиції в Чернігівській області П'ятниця Сергій Миколайович і вимагав від неї отримання частини коштів, які мали бути виплачені в якості винагороди державному виконавцю. Правоохоронці затримали обвинуваченого, як кажуть, на гарячому. На підлозі перед заднім пасажирським сидінням з правої сторони виявлено поліетиленовий пакет з візерунком, в якому виявлено грошові кошти, скріплені в пачку за допомогою гумки на загальну суму 35 тисяч гривень. За словами сторони обвинувачення, П'ятниця тиснув на підлеглу, мовляв, якщо не поділиться, він може ініціювати дисциплінарне провадження проти неї, внаслідок чого премія буде втрачена повністю. Сам же П'ятниця всі звинувачення заперечує. Я вважаю себе невинуватим, крапка. Відносно мене була вчинена провокація, яка направлена на дискримінацію мене. Провокація і крапка. Без пояснень. Сторона захисту для преси відмовляється щось коментувати. Якщо б ви показували всю правду, як воно є від початку до кінця, а не вирізали кусочками, ми б вам дали цю інформацію. Але ви виріжете і покажете те, що цікаво зрителям, що п'ятниця плохой. Тому ніяких коментарів ми пресі давати не будемо. Я вже все сказав. Мою точку зору сказав мій захисник. Все. Я більше додати нічого не можу. Для суду ж на цьому етапі розгляду справи наводять лише процесуальні зачіпки. Стосовно заяви про вчинення злочину, ми вважаємо, що вона неналежним чином зареєстрована, оскільки порушення інструкцій про реєстрацію заяв та повідомлення. Також нещирою здається позиція обвинуваченого, хоча б тому, що опираючись на дані із засобів масової інформації, він вже мав проблеми із законом. Звинувачення були схожими – хабарництво, але екс-виконавець не визнає існування проблем із законом. А правда, що ви раніше були судді? Загалом на Чернігівщині вже стало трендом, що всі затримані високопосадовці з часом виявляються невинуватими, не бідними і невинуватими. Побачимо цього разу, чи продемонструє Ніжинський суд принципову позицію. Саму ж справу знову було перенесено. Тепер вже на 9 липня.